Дякуємо тобі, спікере Пелосі. Такими словами на тлі кольорів американського прапора підсвітили напередодні Тайбей 101, найвищий на Тайвані хмарочос. Так жителі острова вітали делегацію американських конгресменів на чолі зі спікером Палати представників Ненсі Пелосі. Її літак, попри численні погрози китайських чиновників і військову активність на материку, успішно приземлився в столичному аеропорту. На зустрічі з пані спікером люди прийшли у захисних медичних масках у кольорах українського прапора і таких самих футболках. Біля готелю, де Пелосі зупинилася, на неї також чекали прихильники. У руках тримали банери з написами «Ласкаво просимо, пані спікере» та «Тайвань не дорівнює Китай». Це історична подія, адже США не посилали сюди настільки важливих політиків із 1997-го. Коли я почула, що Пелосі їде до нас, вирішила, що мушу побачити це на власні очі. Вона підтримує демократію та виступає за тайванську державність. І про це пані спікер заявила у перший же день свого перебування на Тайвані у виступі перед тамтешнім парламентом. Ми вдячні Тайваню за те, що це одне з найбільших вільних суспільств у світі, де поважають волю кожного. Ми прибули сюди із дружніми цілями, і всі вони глобальні. Це безпека, економіка та успішне управління. Далі зустрічі з президенткою Тайваню Цай Інвень та подякувала за підтримку та внесок США у розвиток поки що невизнаної республіки. Потім Ненсі Пелосі отримала з рук президента орден доброзичливих хмар, найвищу нагороду Тайваню за цивільні заслуги. Геть інша атмосфера панувала на Тайвані та в Китаї напередодні. Американський борт іще був у небі, а на землі уже стягували до берегової лінії важку техніку. А по телебаченню транслювали відео навчання армійців із гаслами про власну непереможність і закликами поховати ворогів. Офіційний Пекін на погрози не скупився. Якщо спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі відвідає Тайвань, китайська сторона вживатиме рішучих заходів на захист свого суверенітету і територіальної цілісності, яких саме подивимося і ми, і ви. Та попри гучні заяви, в атаку Китай не пішов. Обмежився натомість заявами про неприпустимість візиту Пелосі та зазіхання США на територіальну цілісність Китаю. Американського посла Ніколаса Бернса викликали до китайського МЗС і начебто вручили ноту. Військові КНР посилили навчання в морі та фактично взяли острів в облогу. Експерти вважають, на відкрите протистояння Пекін не наважиться. Те, як Пекін реагує, більше пов'язане з внутрішньою політикою. Це може бути спробою відвернути увагу громадськості від нагальніших проблем і потреб, як от наслідки пандемії COVID-19 чи економічні проблеми. Історія конфлікту між материковим Китаєм і Тайванем не нова, хоча до відкритого збройного протистояння поки не призводила. У 1949 році, після поразки від комуністичних сил у громадянській війні, тодішня влада втекла на острів і заснувала окрему республіку з демократичним устроєм. Сучасний Тайвань – одна з найрозвиненіших країн у Південно-Східній Азії. За рівнем економічного розвитку посідає 18-те місце в світі. А її ВВП на душу населення перевищує показники материкового Китаю у понад 3 рази. Офіційно його незалежність більшість країн світу не визнає, хоча й підтримує тісні економічні зв'язки. Будь-які спроби Тайваню інтегруватися у глобальний дипломатичний і політичний простір офіційний Пекін блокує, адже вважає острів своєю невід'ємною частиною. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.